В Міноборони України назвали командирів, які керують обороною Бахмута. Все це, звісно, неминуємо викликає чувство гордості. Загальне керівництво здійснює генерал-полковник Олександр Сирський. Також частиною Східного фронту керує бригадний генерал Олександр Тарнавський. Ну а обороною самого Бахмута керує бригадний генерал Андрій Гнатов. Крім того, ворога нищить у Бахмуті 93-я бригада полковника Павла Паліса та 3-я бригада Нацгвардії полковника Олександра Півненка. Чомусь ніхто не вірив, що в умовах настільки інтенсивних атак ворога можна утримати районне місто більше тижня, максимум двох. Але завдяки мужності, героїзму тисяч наших воїнів, а також умілому керівництву наших генералів та офіцерів, оборона Бахмута стала надзвичайно ефективною, і тут перемелено багато десятків тисяч ворожих солдатів. Ми тут щойно говорили, зокрема, і про заяви з Лондона, і одразу ж про одну із таких хочу вас розпитати. Збройні сили України отримують снаряди зі збідненим ураном для танків Challenger 2. Про це офіційно повідомляють у Міноборони Великої Британії. Можете пояснити, що означають снаряди зі збідненим ураном? Ну, насправді, в основному це, я відразу скажу, що це міфологія, створена Росією ще з часів війни в Югославії, коли Росія почала створювати саме міфи довкола використання такої зброї, тобто зброї з збідненим ураном. Фактично мова йде про снаряд, в якому є сердечник з твердого матеріалу, який в цьому випадку є збідненим ураном. Тобто використовуються, наприклад, ще вольфрамові або інші матеріали для створення таких твердих сердечників. В цьому випадку створюються сердечники з збідненого урану, оскільки він дуже твердий і може пробивати будь-яку броню. Чому росіяни так зараз підняли таку істерику, це можна зрозуміти, оскільки їхні танки вони не можуть протистояти таким боєприпасам, і це означає, що кожен снаряд, який нам будуть передавати наші союзники, британці в цьому випадку, кожен снаряд буде знищувати один танк. І, звісно, для росіян це ще більше наблизить до катастрофи. А нас до перемоги. Сполучені Штати працюють над тим, щоб передати Україні танки «Абрамс» трохи швидше, ніж про це анонсувалося раніше. Про це, зокрема, говорить речник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Відправлять старішу модель, якщо вже уточнювати, як саме швидше вони збираються постачати нам «Абрамси». А М1А1. Ну, а, власне, агентство Associated Press уточнює, що таким чином «Абрамс» можуть опинитися в зоні бойових дій за 8-10 місяців. Знову ж таки, новина з одного боку обнадіяла виша, бо швидше, ніж очікувалося, але 8-10 місяців – це теж критично. Як ви оцінюєте цю інформацію? Оця старіша модель, наскільки вона гірше, краще? Ну і чи означає отакий процес, що розглядається варіант пришвидшення, що є варіант пришвидшення ще більшого? Ну, насправді, говорити про те, наскільки застаріла модель, чи наскільки вона досконала, можна лише після того, як отримавши цей танк і вивчивши його. Насправді, то танки, вони дуже подібні, я маю на увазі танки останнього покоління. Всі вони створювалися приблизно наприкінці Холодної війни і мають досить схожі характеристики за мобільністю, захищеністю або своєю вогневою міцю. Далі йдуть уже деталі, тобто наскільки, наприклад, ці машини можуть бути інтегровані до єдиного інформаційного поля, оскільки зараз сама по собі техніка, літак, танк чи навіть військовослужбовець, він має бути інтегрований в мережево-центричну модель Збройних сил, підрозділу або сили, які збираються для проведення конкретної операції. Якщо ці танки будуть інтегровані в нашу, наприклад, систему, інформаційну систему, яка діє на полі бою, ті ж самі системи, які використовуються у нас, тактичної обізнаності, а я думаю, що ці танки явно будуть в цьому плані, саме в плані можливості інтеграції мережево-центричну модель, кращими, ніж ті, які у нас є на озброєнні, ну і, звісно, кращими, ніж у росіян, бо в них всім взагалі не дуже традиційно виходить. Тому я думаю, що ці «Абрамси» нам дуже допоможуть і зможуть нам допомогти, звісно, при проведенні наших наступальних і контрнаступальних дій дуже скоро. Далі, пане Михайле, вже про те, які дії відбуваються на тимчасово окупованому півострові Кримському. Від вчорашнього вечора, десь години з 21-ї, ми уважно стежимо за повідомленнями, а що ж там відбулося в Джанкої. Ну і, в принципі, подивившись на мапу, неважко усвідомити, що Джанкої – це, власне, найстратегічніша, напевно, точка на мапі Кримського півострову з точки зору логістики. Відстежуючи всі повідомлення, всі уточнення, як ви бачите цю бавовну, її результати і подальші перспективи? Я думаю, що це лише початок, оскільки використовувалися безпілотні літальні апарати, а ми очікуємо все-таки поставки так званих GLSDB, тобто Ground Launch Small Diameter Bombs, які мають дальність 150 кілометрів і які, в принципі, за певних умов можуть нам також допомагати не лише на всю глибину фронту на Донбасі і на півдні, але і по Криму діяти. Тому я думаю, що це лише початок. У Росії дійсно дуже і дуже складна або проблематична буде логістика з точки зору якраз вогневого контролю, який буде здійснювати українська армія над цими логістичними центрами. І так склалося, що дійсно у них Джанкой, який знаходиться фактично на півночі півострову, він забезпечує всі залізничні перевезення, які йдуть через той же Кримський мост. Тобто фактично навіть функціонуючий Кримський мост, він не може забезпечити нормальні поставки озброєнь або військової техніки, або тих же ракет для Чорноморського флоту, якщо станція Джанкой буде під постійним ударом наших високоточних засобів. Власне, важко уявити собі, що окупанти не усвідомлюють важливість цього залізничного вузла, але разом з тим все одно не змогли його захистити. Бавовну у Криму ми спостерігаємо не перший місяць. Виходить, тамтешня протиповітряна оборона ніяк не удосконалюється? Ну, насправді, то протиповітряна оборона може удосконалюватися, але, як правило, завжди йде таке змагання між атакуючими засобами і обороною. Кожного разу атакуючі сили можуть придумувати або креативити нові способи, як обходити протиповітряну оборону. І тут цього разу очевидно, що українські сили знайшли ті коридори, по яким можна було зайти безпосередньо вже до об'єктів і починати їх знищувати. І ми чули лише на відео, що насправді лише стрілецькою зброєю росіяни намагалися знищувати наші безпілотники. І це означає, що дійсно їхня протиповітряна оборона була не готова до такого виклику. Тут завжди є проблема між тією системою, якою є, тими загрозами, до яких ти готуєшся. Тобто ти можеш готуватися, наприклад, до ударів GLSDB, а прилітає низьколетючий, малопомітний безпілотник. Ти можеш готуватися до цього безпілотника, а прилетить GLSDB. Тобто постійно йде отаке змагання, і я думаю, що українська армія постійно перевіряє і проводить розвідку саме насиченості протиповітряної оборони, її ефективності. І тому я думаю, що оці удари – це вже є, власне, початковий етап того самого контрнаступальних дій, контрнаступальної операції або так званий shaping operation period, тобто вже формуючі операції, які можуть тривати досить довго, але вони спрямовані на те, щоб підготувати найбільш ефективно саме вирішальний етап операції, який буде проводитися безпосередньо для деокупації півострова. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.